Я співаю з дитинства, це моє життя, і без цього я його просто не уявляю. Своє життя без співу. Все починалося з дитинства, коли мої батьки грали в естрадному ансамблі. Вони мене маленьку не мали де залишити і з собою завжди забирали на репетиції, на танці. І в 3 роки я вже там виконувала якісь пісні на той час популярні. Коли не могли вже брати з собою, то залишали мене бабусі, яка також мені наспівала колисанки, українські народні пісні, які до сих пір я ще пам'ятаю, і вони завжди залишаються в моєму серці, в моєму репертуарі. Все почалося, напевно, з бабусиної пісні. Можливо, це вона мені дала життя у пісню. Українська народна пісня.